Близько 40 хвилин попросила у присутніх на засіданні виконкому начальник міськвідділу економіки та інвестицій Людмила Бедрань, аби доповісти про хід виконання у Бердичеві програми соціально-економічного розвитку за перше півріччя 2017-го. Зокрема, інформувала про те, що надходження до міського бюджету з доходів з урахуванням міжбюджетних трансфертів за цей період склали 378 мільйонів гривень, 103% до планових показників, та про те, що планові показники виконано з усіх джерел надходжень. Станом на 1 липня до загального фонду казни міста мобілізували податків та зборів на 108 мільйонів гривень. Бердичів у повному обсязі отримав базову дотацію від держави – 1,4 мільйона гривень. Окрім того, до міста за 12 напрямками надійшли державні й обласні субвенції на суму 258,5 мільйонів. До спецфонду – 11,8 мільйонів гривень. Слід зазначити, що починаючи з 2017 року, відповідно до вимог Бюджетного кодексу України, місцеві бюджети, які мають взаємовідносини з державним бюджетом, при формуванні проєктів місцевих бюджетів на 2017 рік мають застосовувати програмно-цільовий метод бюджетування. Програмно-цільовий метод запроваджується через бюджетну програму. Тобто на 2017 рік проєкт міського бюджету розроблено та затверджено на підставі галузевих програм головних розпорядників коштів, в яких детально розписані видатки за завданнями та очікуваними результатами в розрізі економічної класифікації. За звітний період з бюджету міста використано коштів на загальну суму 385,9 мільйонів гривень, в тому числі видатки загального фонду склали 369 мільйонів гривень, видатки спеціального – 25 мільйонів гривень. В структурі видаткової частини загального фонду міського бюджету 80,5% або 149,6 мільйонів гривень займають видатки, пов'язані з виплатою заробітної плати працівникам бюджетних установ та організацій. 10% – видатки на оплату енергоносіїв і лише 9,5% залишається на утримання бюджетної сфери міста. У галузевому розрізі найбільша питома вага видатків загального фонду припадає на галузь соціальний захист та соціальне забезпечення – 49,1%, 27,2% на галузь освіта та на охорону здоров'я – 12,7%. За звітний період в повному обсязі забезпечено потребу в коштах на проведення розрахунків за енергоносії та комунальні послуги. Своєчасно та в повному обсязі виплачена заробітна плата працівникам бюджетної сфери. За даними управління статистики, за 6 місяців цього року місцеві промислові підприємства реалізували продукції більш ніж на 839 мільйонів гривень, продовжила Людмила Бедрань. У Бердичеві превалюють харчовики, текстильники та деревообробники. Чимало підприємств продовжувало вкладати кошти у власний розвиток. Обсяг експорту зовнішньої торгівлі товарами у січні-березні 2017 року порівняно з аналогічним періодом минулого року скоротився на 18% і склав 6,5 мільйонів доларів США. Імпорт товарів зріс на 21% та склав 4,3 мільйонів доларів США. В місті продовжує зберігатись тенденція переваги експорту над імпортом. І за перший квартал експортувалось товарів на 2,2 мільйона доларів більше, ніж возилось із-за кордону. Коефіцієнт покриття експортом імпорту становить 1,52. Обсяг залучених з початку інвестування прямих іноземних інвестицій в економіку міста станом на 1 квітня 2017 року збільшився на 0,7% порівняно з початком року та склав 15,2 мільйонів доларів США або 6,9% до загальнообласного обсягу інвестицій. Збільшення сукупного обсягу прямих іноземних інвестицій до початку року з урахуванням курсової різниці склало 91,7 тисяч доларів США. Найбільші обсяги іноземних інвестицій зосереджено в деревообробній та харчовій промисловості міста. Крім того, іноземні інвестиції зосереджені в легкій промисловості, в сфері оптової та роздрібної торгівлі, у виробництві машин та устаткування, будівництві, в сфері операцій з нерухомим майном та іншим. Основним донором іноземних коштів залишається Кіпр та Велика Британія. З метою залучення інвестиційних ресурсів в економіку міста виконавчим комітетом проводиться робота щодо сприяння суб'єктам господарювання в налагодженні прямих бізнес-контактів з іноземними партнерами шляхом запрошення до участі в міжнародних форумах, ярмарках, виставках. Крім того, висвітлюється інформація щодо іноземних компаній, які зацікавлені в співробітництві з українськими виробниками. Дана інформація оприлюднюється і оновлюється на офіційному порталі міста Бердичева на головній сторінці. Також у місті діє інвестиційний портал, який постійно наповнюється актуальною інформацією щодо інвестиційних пропозицій.
Крім того, постійно оновлюється інформація щодо незадіяних приміщень. Однією з можливостей даного порталу є подання інвестиційного запиту та розміщення інвестиційного тізеру. Більш ніж 4 тисячі фізичних осіб-підприємців знаходиться на обліку у місцевій податковій. Із них майже 2/3 – спрощенці, доповіла начальник відділу. За перше півріччя 2017-го у Бердичеві зареєструвався 371 суб'єкт господарювання, що удвічі більше, ніж минулоріч. Припинили свою діяльність 950 суб'єктів. Причина здебільшого – зміни у податковому законодавстві. Упродовж січня-червня 2017 року в міському центрі зайнятості було зареєстровано 2574 безробітних громадян, що на 20% менше до аналогічного показника минулого року. Із них 56% – жінки, 40% – молодь у віці до 35 років. Частка безробітних з вищою та неповною вищою освітою становить 47%, професійно-технічну має 30% та решта – загально-середню. За професійними групами серед зареєстрованих безробітних переважають державні службовці, керівники, робітники з обслуговування і експлуатації машин. Протягом 6 місяців 2017 року кількість вакансій, заявлених роботодавцями до служби зайнятості в порівнянні з відповідною датою минулого року, зросла на 20% та становила 2337 одиниць. За професійними групами найбільший попит роботодавців спостерігається на робітників з обслуговування, устаткування та машин, кваліфікованих робітників з інструментом та працівників сфери торгівлі і послуг. Зі слів Людмили Бедрань, у місті продовжувалася робота із залучення інвестицій у розвиток інженерно-транспортної інфраструктури. У Бердичеві тривало будівництво житла та комерційних об'єктів. За перше півріччя 2017 року видано 16 будівельних паспортів та 3 містобудівних умови та обмеження. За січень-червень 2017 року великими, середніми та вагомими за обсягами малими підприємствами міста виконано будівельних робіт на 5,5 мільйонів гривень, що на 1,5 мільйона або 36,7% більше відповідного періоду минулого року. За оперативною інформацією, станом на 1 липня 2017 року введено в експлуатацію житла загальною площею 2375 метрів квадратних. Продовжується будівництво 60-квартирного житлового будинку по вулиці Братів Михеєвих, 2В, та багатоквартирного житлового будинку, збудовано прибудованими приміщеннями громадського призначення по вулиці Шевченка, 20/1. Виконуються роботи з реконструкції з надбудовою житлового будинку по вулиці Житомирській, 45. Розпочато будівництво багатоповерхового багатоквартирного житлового будинку, збудовано прибудованими приміщеннями громадського призначення по вулиці Європейській, 45-47. З метою забезпечення земельними ділянками учасників АТО розроблено та затверджено детальні плани для розміщення садибної забудови по вулиці Одеській та Чехова. Системно працюють у Бердичеві і над впровадженням енергоефективних заходів, стверджує посадовець. Щодо стану житлового фонду, то на його капремонт з міського бюджету вже пішло 445 тисяч гривень, інформувала доповідачка. За кошти обласної субвенції було придбано 5 дитячих та 1 спортивний майданчик. Міська влада приділяє значну увагу розвитку та покращенню стану вулично-шляхової мережі міста та удосконаленню організації руху транспорту та пішоходів. У 2017 році з міського бюджету передбачається виділення коштів в сумі 5,1 мільйонів гривень на проведення робіт з капітального та поточного ремонту вулиць міста. За 6 місяців використано 4,4 мільйона гривень, що у 2,3 рази більше, ніж за відповідний період минулого року. За вказані кошти виконано капітальний ремонт вулиць Європейська та Лілі Карастаянової, поточний ремонт покриття вулиці доріг міста, гридерування та профілювання вулиць міста з частковою підсипкою занижених місць. Замовлено виготовлення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт вулиці Вінницької. Проводиться державна експертиза проектно-кошторисної документації по реконструкції шляхопроводу над залізничною колією по вулиці Житомирській. Близько 3 мільйонів гривень передбачено виділити з місцевої казни у 2017-му на розвиток галузі водопровідно-каналізаційного господарства. За рахунок вказаних коштів виконуються роботи по завершенню будівництва фільтрувальної станції з виводом її на проектну потужність. Виконано капітальний ремонт водопровідної мережі по вулиці Лілі Карастаяної. Виконано капітальний ремонт мережі побутової каналізації по вулиці Лілі Карастаянової і закуплено 69 тонн цеолінового піску для заповнення швидкісних фільтрів
фільтрів та фарбу для фарбування 8 освітлювачів води на фільтрувальній станції. Зупинилася пані Людмила і на питанні постачання у місті теплової енергії та утримання об'єктів благоустрою. У 2017 році з міського бюджету на підтримку теплового господарства міста виділено 4 мільйони 450 тисяч гривень. З них 3 мільйони відшкодовано різницю в тарифах по другій групі споживачів. Крім того, планується провести капітальний ремонт теплових мереж по вулиці Лілі Карастоянової і встановлення вузлів обліку теплової енергії в багатоквартирних житлових будинках. У відповідний період минулого року кошти на дані цілі не виділялись. Програмою розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою міста Бердичева на 2017 рік на утримання та поточний ремонт об'єктів благоустрою передбачається виділення коштів з міського бюджету в сумі 15 мільйонів 450 тисяч гривень. З них 10,4 мільйона по загальному фонду, 5 мільйонів по бюджету розвитку. Станом на 1 липня з міського бюджету використано 8,5 мільйонів, з них 3,5 по загальному, 5 мільйонів по спеціальному, по бюджету розвитку, тобто в 2,1 рази більше, ніж за відповідний період минулого року. Вказані кошти використано на придбання 2 дорожніх комбінованих автомашин і придбання бензопил та 2 бензокіз. Окремими темами доповіді Людмили Бедрань виступили стан сфери соціального захисту, галузей освіти, культури, спорту тощо.